рамках соціального проєкту «Art for Life». Ми сьогодні створювали живописне полотно із Геннадієм Тичиною, українським євреєм з Одеси, який 34 роки прожив у Натанії, у Ізраїлі. З початком повномасштабного, вже 24 березня, Геннадій був у Харкові і вступив в лави Збройних сил України. Давайте почнемо з того, що Натанія не така вже й мирна. Тому великої різниці я й не помітив між тою війною і цією. Але тут, звичайно, більш жорстоко. Але тим не менш, війна є війна. Тому збиратися і роздумувати часу не було. Після прильоту по Харкову я зібрався і вже десь через тиждень був тут. Штампу про перехід кордону я, до речі, не маю. Вони в мене в штабі питались, а як ви, Геннадій, перейшли кордон? А я кажу, з Валізою так і пішов, румуни щось сказали, потім молдавани щось сказали. Ну, в общем, сприйняли нормально. Ми штурмували позицію в Луганській області, між Стельмахівкою і Коломийчихою. Ну і я наступав на міну. Ось і все, нічого особливо героїчного я в цьому не бачу. Війна – це війна, бій – це бій. Такі арт-терапевтичні сеанси є дуже важливими для духовної і емоційної реабілітації наших славних воїнів.